На тлі наших дій у Курській області почали міжнародні мої колеги з Financial Times, Times, The Telegraph та писати про те, що вот це там стає підґрунтям до того, щоб дати нам змогу бити всім, чим можна по території Росії. Держдеп каже, ведуться перемовини. А тут The Telegraph пише, Британія відмовила Україні у застосуванні ракет Storm Shadow для ударів по Курській області. Я сьогодні, коли це читав, подумав, мені здається, навіть якщо в теорії дійдемо до Уралу, все одно Британія... Так, до Уралу, до Сахаліна. Британія все одно буде така, ні, ми не дозволяємо бити Storm Shadow по території Росії. Чи там Штати? Ні, ми не дозволяємо атакам саме бити по території Росії. Отже, Медведєв мовчить з п'ятниці. Ну, нема. Це ж амбасадор ядерної зброї і горілки Фінляндія. Нема червоних ліній. Чого бояться ще? Докуди треба дійти? До якої точки? Щоб наші партнери дозволили нам бити зброєю і взяти позицію Німеччини. Те, що передали Україні, це вже українське. Хай вона б'є куди хоче і застосовує як хоче. Ну, Німеччина теж Тауруси на тлі Курської області не поспішає нам передавати щось, Ну, хоч заявлюючи інше. леопардами дозволила вже їздити по російським дорогам. Ну, німецькі танки на Курській дузі – це символічно, насправді. Це було б дуже цікаво побачити. От. Але вже на іншому боці історії, на хорошому боці історії, ті танки будуть Так. перебувати і захищати добро. На відміну від подій, які відбувалися на Курській дузі в 43-му році. Але про символічність. Знаєте, ситуація з передачею дозволів на використання зброї по повній мірі по території Федерації, ми чимось нагадує фільм «День сурка», якщо ви знаєте, там був Так, американський фільм, так. що репортер там, значить, потрапив в місто, де День сурка, він там висвітлював цю подію, а потім потрапив в петлю часу. Йому потрібно було змінити і себе, і своє ставлення до життя для того, щоб з цієї петлі часу, значить, вийти. Щось от таке має відбутися, знаєте, якась абсолютно страшна зміна, якась абсолютна подія. Тобто ми думали, що там треба Охмадит розбомбити для того, щоб нам американці дозволили. Розбомбили той Охмадит, не дозволили. Зараз ми зайшли на територію Російської Федерації і ще дозволу чекаємо. Ну, мабуть, не знаю, нам треба курс взяти. Свій день сурка подолати, зі своєї петлі часу вибратися, взяти Курськ, взяти Воронеж, ну не знаю. До Сталінграда дійти. Ну це вже у мене. До речі, Сталінград вже існує зараз. Місто саме так називається в Російській Федерації. Це вже в мене, знаєте, такий фантазії вже на тему. Але все ж таки, повертаючись і щодо серйозного Так. питання відповісти, я думаю, що буде дозвіл стосовно атакамців, оскільки, як ви правильно зазначили, зараз йдуть приватні перемовини стосовно того, щоб цей дозвіл надати. Тому я думаю, що якраз події в Курській області вони і стануть тим тригером, які стосовно американців посунули цю червону лінію зі цього боку, і цей дозвіл буде наданий, хоча ми про це з вами не дізнаємося. Ми побачимо лише, коли це використання буде вже на практиці. Ще от стосовно цих ЗМІ, так, колег вельмишановних, перша реакція після заходу на Курщину у них була, ну, мабуть, логічна, та Путін на це відповість масованим ракетним ударом і там комбінованим ударом. Ну, знаєте, не торкає, бо ці масовані ракетні комбіновані удари, ну, направду, доволі частенько відбуваються. А чим може відповісти і чи може чимось відповісти? Поки що я бачу тільки на їхніх федеральних каналах паніку. Вони вже говорять про те, що наприкінці серпня, початку вересня буде ще один наступ. Вони зайдуть ще глибше. Літаки літять, будуть бомбіть, F-16 маю на увазі, кримські місти, все, що завгодно, переб'ють логістику, буде повна біда. Ну, там реально бояться, ну, на їхньому цьому Геббельс-ТБ. А що буде робити півтораметровий? І чи може він щось зробити? Він зараз намагається на військове командування перекинути всю відповідальність. Ну, бо цар молодець, та, а Герасимов профукав і решта військового керівництва. Знаєте, я думаю, що Путін, і треба нам тут звикати до очевидно, цього розуміння, він відноситься до категорії людей, які, отримавши попитці на вулиці, замість того, щоб дати у відповідь, він приходить додому, починає бити дружину. По-русски. Зараз він починає бити дружину, розумієте? А
Відповідь, ну, варто було б, мабуть, очікувати, ну, десь 7 серпня, 8. Ну, так, бомбардування буде. Я думаю, що абсолютно немає в цьому жодних сумнівів, що кампанія щодо бомбардування ракетних обстрілів не буде продовжена. І вона буде спрямована в тому числі енергетичну інфраструктуру, там, на інші цілі, яка там Російська Федерація буде для себе обирати. Але вона не буде пов'язана із Курською областю. Бо вже речі своїми іменами не називаються. Називається контртерористична операція. Яка це контртерористична операція? Це загальновійськова операція, яка буде спрямована на те, щоб вибити українські війська з Курської області. Це питання Збройних сил, Генерального штабу, а віддали Бортникову ФСБшнику. Для мене є загадкою, насправді, яким чином Бортников буде в межах своїх повноважень, передбачених законом Російської Федерації, хоча там закон, це справа така. Але в межах своїх повноважень буде керувати загальновійськовою операцією для того, щоб вибити українські війська з Курської області. А може нам це на руку? Ну, цілком, що отак, я думаю, на Калугу. Так. Я думаю, так. Це і є наслідок конфлікту. Тобто, розділилися на Герасимова, який, ну, будемо чесними, вів в оману Путіна, сказавши про те, що, значить, наступ зупинений, і стосовно даних про втрати української армії, Путін на це образився і вирішив передати ці повноваження Бортникову. Це теж конфлікт, і він не на руку. Це абсолютно точно.